Слава Україні, друзі! Добрий вечір в вашій хаті, як кажуть. Кожного українця, хаті кожної сестри та брату українцю. По-перше, які мають розум, мають тверезість, які дійсно на сьогоднішній день є українцями, які мають гідність і честь. Дивіться, я на сьогоднішній день хочу недовго, просто вкратці сказати те, що я думаю. А я думаю наступне. Я думаю те, що Кремль, система ФСБ, КГБ, вона постійно тримала при СССР і намагається до сьогоднішнього дня, там вже не так сильно вже відпускаючи, бо по руках б'ють дуже сильно, але взагалом тримати в рабстві як колонію Україну. І постійна ознака ФСБшників і КГБістів та, що вони постійно лають як собаки в бік Соєдинених Штатів Америки. Це, як вам сказати, їхня ознака, свідчення. Вони постійно: Америка винувата, це все Америка, Америка. Даже в глухому селі Кацапстана, десь в болотах, во всьому в них винувата і виновна Америка. Просто що я хочу сказати? Це їхня перша ознака. Ті люди, які не дають на сьогоднішній день пряме спілкування, перешкоджають чи намагають якісь чинити там супротив чи ще щось, вигадуючи всякі там любі, які б вони не були, але фактом вони перешкоджають спілкуванню конкретно України і Америки, це є севдепівська і СССРівська наволочь, чекісти, які знають, що люди можуть багато дізнатися, конструктиву, багато дізнатися того, чим, якими інструментами вони мають пользуватися, використовувати їх, як це працює. Наприклад, на сьогоднішній день Конгресу відзиву кандидатів і так само відзиву всіх тому подібних і генералів можна відзивати, і взагалом керування від Конгресу до Конгресу через віче, через народовладдя, то у нас є деякі діячі, які якби не помічають цього, да, цього конструктиву, починають лаяти. В них таке в крові чекістка така, вони починають лаяти. А хто то той такий Ташбаєв, він не якийсь непонятний, вони не дивляться на те, що він пропонує, для, там, як подумати про це, порозмислити, да? Що насправді на сьогоднішній день продемонстровано, як відзивають кандидатів і тому подібне. Вони не дивляться на це, їм це не цікавить, у них інша кров. В них кров рабів і тримати рабів. Тому весь цей лай, цей севдепівської СССРівської Верховної Ради, яка тут започаткована Кремлем була і разом з ГПУ, НКВС, ці ЧК, МВС, цей весь лай їхній, їх видає, просто видає. Ніякі вони не патріоти, це є фейк. Це є прихильники СССР, севдепі, це є комуністи, чекісти, які діди воювали і тому подібне, і пішло-поїхало. Я вам хочу сказати, як українець, Америка моїх братів не вбивала, голови їм не різала, в каналізаційні люки не запечатувала, і кое-що не відрізала, і не катувала, і не знущалася над українцями. І на сьогоднішній день, дивлячись в той бік, як живуть люди, я, як твереза людина, розумію, що мені треба подивитися і трошечки повчитися для чогось, щоб
якийсь конструктив мати в Україні для того, щоб нам так само працювати, так само робити, так само йти до новітніх технологій, як в політичному руслі, так і в силовому, так і взагалі в громадському. Але я хочу звернутися ще до тих людей, які використовують такі собі фейкові, збаламучені такі типу акції, типу якісь блокадки, типу якісь такі оградки, взагалі солом'яні оградки. І це все потім так раз і нема, як і не було. Давайте звернемо увагу на Дмитра Анатолійовича Ярошу. Людина, який сидів з Януковичем, спілкувався після Майдану, на якого возложили стільки багато людей, що це революція, символ революції, Дмитро Ярош, Ярош, Ярош. Але потім дізнаються, що він сидить з Януковичем там десь тайком поспілкувався, потім він там Порошенка там зв'язочку там, і там і Лісника він не знає, і трошечки так і проти Авакова він не возбухає, який Сашка Білого вбив. І трошечки потрошечки, і бах, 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 і він депутат Верховної Ради, і має всіх на увазі, у нього своя там велика елітна армія там в составі там своєму, і він собі горя не знає. Але так само і Білецький, який пішов так на сьогоднішній день з вбивцею Сашка Білого, Аваковим, вони там МВС, там батальйони якісь роблять, там починають там якби полк вони якби при Міністерстві внутрішніх справ, яке визнано Конгресом як злочинний реально угрупування і система злочинна НКВС. І так само ми бачимо, що всі, хто заходив, не виправдувалися те, що вони казали. Ми зайдемо там в Раду, там наведемо порядок, і все буде нормально. Це, типу, такий у нас секретик, такий тактичних дій зайти туди. Ми всі зрозуміли, що це все є ганебно, це все є нереально. Так само Саакашвілі це довів, коли він з'явився тут, і так ганебно його вислали, вигнали. Після того він сказав: громадяни України, це просто жопа. Там у вас просто жопа. Це просто, ну, вже вище всіх. Він переконує українців, що нема ніяких шансів. Це є ганебна влада, це є просто корупційний. Вибачте, я зараз. Я хочу сказати вам ще те, що всі ті, хто блокують на сьогоднішній день щось, намагаються щось там зімітувати, але потім після цього домовляються з цією СССРівською, чекістською наволочою, вирішує свої якісь питання. Це є люди, які лише стверджують цю чекістську наволоч в Україні. Лише демонструють якби себе як народ, який все ж таки домовляється і знаходить якийсь консенсус і якісь порозуміння з таким, як Порошенко, Аваков, і ця система, і ми будемо боротися, і міліція з народом, і тому подібне, і ми всі такі. Це є така імітація для мирового суспільства, да, світового, що тут є люди, які нормально знаходять спільну мову з цією Верховною Радою, нічого такого страшного нема, ось вони там щось собі вирішили. І таким чином стверджують цих злочинних панів над українським суспільством. Тому на сьогоднішній день я хочу вам сказати, що нічого, окрім Конгресу, окрім Української національної армії, на сьогоднішній день я не бачу. І такі призиви до мобілізації на сьогоднішній день, мобілізуватися в лави Української національної армії, якщо вони просто ігноруються, то людина має собі задати питання, а чому саме? В чому питання? Подивитися на свою таку кров, зробити аналіз своєї крові. Українець він
чи не українець. Тому дасть Бог нам всім розуміння для того, щоб зрозуміти, що ФСБ, КГБ, Кремль, він постійно лаяв на, в бік Америки і постійно намагався утримувати Україну в рабах, як колонію. Тому ті, хто хоче звільнитися, скинути себе ярмо, будь ласка, мобілізуємося в Українську національну армію, народжену Конгресом. Ми маємо онлайн трансляцію, онлайн мову з державами, які процвітають сьогодні, мають успіх.